Відчима з Долинської судитимуть за розбещення малолітньої падчерки. У Кропивницькому готують резервні заклади для хворих із пневмоніями. Та чим здивував національний радіодиктант журналістів CBN. Про це й не тільки. Детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! За розбещення 10-річної дівчини судитимуть її 48-річного відчима. Подія сталася у січні цього року в Долинській. Дитина сама звернулася до правоохоронних органів. Наразі дівчинку та її молодшого брата помістили до центру реабілітації дітей. Там із нею працюють психологи. Мама ж дитини підтримала сторону відчима. Відтак інтереси дівчинки представляє служба у справах дітей. Зібрано достатньо доказів, щоб обвинувачувати вказану особу у розбещенні неповнолітній. Кваліфікація правопорушення – частина 2 статті 156 Кримінального кодексу України, яка говорить нам, що це є розбещення неповнолітньої, і санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Імовірного вбивцю власної матері затримали у Кропивницькому. Сталося це 7 листопада. Жінку у калюжі крові та без ознак життя у квартирі знайшов її старший син. Він і викликав правоохоронців. У цей час 24-річний син жінки у стані алкогольного сп'яніння та слідами крові на тілі сидів у сусідній кімнаті. Резервну лікувальну базу готують у Кропивницькому. Це будуть лікарні для пацієнтів із пневмоніями. Додаткові місця планують розгорнути в дитячій міській лікарні Добруджа та неврологічному відділенні центральної міської лікарні. До прийому хворих їх мають підготувати до кінця тижня. Перевірити ліжко місця, перевірити інвентар, перевірити все необхідне для початку госпіталізації людей. Перші партії надходять кисневого обладнання, концентратори, встановлюємо у відповідній лікувальній базі і починаємо працювати. Без теплопостачання опинилася частина центру Кропивницького. Це понад 80 житлових будинків, лікарня, 2 дитячі садки та 2 школи. Відновити подачу тепла комунальники обіцяють лише тоді, як завершать ремонтувати трубопровід. В зв'язку з пошкодженням трубопроводу діаметром 800 мм по вулиці Енергетиків, тимчасово призупинене теплопостачання. Роботи ведуться, будуть вестися до пізньої ночі, поки ми не усунемо цю аварію. Скоротив протяжність маршруту номер 3 перевізнику у Кропивницькому. До мікрорайону Лелеківки маршрутка уже не їздить. Від сьогодні кінцева зупинка – парк Ковалівський. Чому перевізник пішов на такий крок, дізнавалися наші кореспонденти. Об'яви про те, що маршрутка номер 3 не доїжджатиме до Лелеківки, з'явилась на зупинках громадського транспорту зранку. Таке рішення перевізник аргументує критично низьким пасажиропотоком. Для деяких жителів мікрорайону ця новина стала неприємною. Я, наприклад, тільки сьогодні почитала оце, якби ви мені не показали. Тройка в нас специфічно ходила. Вона ходила звідси і вона завертала якби на вали. Через вали ніхто не їздить. Оці всі люди, що біля тюльпану, то вони всі старалися, вони ж ще переходять через мосточок, там старі Балашовки сюди на цю остановку. Ну, це таке. Так що, звісно, тройка виручала. Зараз зустаємо по 2-3 години, щоб добратися на роботу. Лучше б щось додавали, а вони наоборот обирають. Ну, всі люди лично так і возмущаються. Кропивничанка Тетяна Сорокун – мама 2 школярів. Аби добратися до навчального закладу громадським транспортом, родина витрачає зранку до 1,5 години. В основному папа везе, якщо папа вдома, якщо папа на роботі, то це… Ми виходили в 6.30, в 6.45 ми були в школі, а нам в школу на 7.30 і гуляли майже годину в школі. Або спізнюватись, приїжджати на другий урок. Автобуси йдуть звідти, 116, 130, і тролейбуси Мірка, вони навіть не зупиняються, вони забиті йдуть. Жінка вважає, в цій ситуації страждають і пасажири, і перевізники. Говорить, без державної підтримки не обійтися. Маршрутів всього було, здається, 3 штуки. Беруть тільки сидячих, компенсації ніякої нема. Нам погано, перевізнику теж. Повинна бути якась компенсація зі сторони держави перевізнику. Тому що він приїхав, він загрузив свої 14 місць і поїхав, все. І їде півмаршруту з 14 місцями. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович під час наради у міськраді наголосив, що під час пандемії питання пасажирських перевезень стоїть особливо гостро.
Сьогодні виконуємо існуючі правила, дотримуємося режимів, контролюємо маршрутників. Вони теж голови попіднімали, сильно стали розумними, сильно діловими, сильно аргументованими і підготовленими теоретично, що в них є економіка, що тільки вона управляє бізнесом. Ні, не тільки вона. Ще й глибинна мораль, ще й зобов'язання перед громадою, перед державою. Коментувати рішення про скорочення протяжності маршруту перевізник відмовився. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. У міськраді повідомили, з перевізником ведуть перемовини, аби той змінив своє рішення. Про результати розкажемо у наступних випусках новин. Водіїв тролейбусів не вистачає у Кропивницькому. Через це на маршрутах не працюють 5 нових тролейбусів, зазначив міський голова Андрій Райкович. Впевнений, проблема не в заробітній платі, каже, водій тролейбуса отримує понад 20 тисяч гривень в місяць. Є певні проблеми. Запоріжжя не прийняло групу наших водіїв на навчання. В зв'язку з коронавірусом, в зв'язку з проблемами, що Учкомбінат припинив свою роботу на невизначений період. Але й ми стояти не можемо. Але й нас один такий варіант не задовільняє. Учкомбінати є не лише в Запоріжжі. Треба вести пошук, і це завдання керівництва електротрансу. Результати місцевих виборів оприлюднили усі територіальні виборчі комісії. До обласної ради увійдуть депутати від партії «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Пропозиція», «За майбутнє», «Радикальна партія», «Опозиційна платформа за життя» та «Батьківщина». Члени обласної ТВК результати оголосили із затримкою. Таку міру Євген Цехмістер назвав вимушеною, адже не всі сільські територіальні виборчі комісії змогли вчасно подати документацію. Останні результати надійшли від Піщано-Брідської сільської територіальної виборчої комісії. Протокол з позначкою уточнений надійшов об 11 годині 7 листопада. Питання виникли щодо уточнення тих результатів, які були внесені в протокол територіальної виборчої комісії. Вони відрізнялися від результатів в дільничних виборчих комісіях. 20-й радіодиктант Національної єдності писали сьогодні усі охочі. Акцію присвячують Дню української писемності та мови. До написання диктанту під назвою «Виклики книжкової ери» долучилися і журналісти CBN. Паперовим книжкам. Паперовим книжкам. Робочий день у редакції CBN розпочався під звуки голосу Римми Зюбіної. Більшість журналістів писали національний диктант уперше. Серед них і Алла Зейферт. Сподівається, помилок не допустила. Для перевірки власних знань мені стало цікаво. Я не знаю, яку я отримую оцінку, чи будуть там помилки чи ні, але така робота, написання текстів великого об'єму щодня вимагає від того, що ці тексти повинні бути грамотними. Текст «Виклики книжкової ери» написав письменник і видавець Іван Малкович. Він ексклюзивний, відтак знайти його в інтернеті не можна. Диктант передбачав правила нового українського правопису, а деякі слова журналісти чули уперше. Останній я писав диктант, мабуть, ще в університеті, майже 20 років тому. З тих пір я таким не займався, тому було цікаво експериментувати. Текст нескладний, на мій особистий погляд. Я поки що не знаю, я не перевіряв його, немає з чим звірити, але мені складним не стався. Слово «енелятко» такого, в принципі, в українській мові в лексиці такої не існує. От тому, як його писати, в принципі, нічого складного немає, але чи брати його в лапки чи ні, я до цього часу ще не вирішив. На перевірку свою роботу можна надіслати на електронну скриньку українського радіо. Для цього слід сфотографувати або відсканувати написаний текст. Правильний варіант з'явиться в інтернеті уже 11 листопада об 11 годині. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра, тож не перемикайте. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Україна в міцних, не скажу що, теплих обіймах антициклону. І це триватиме ще до кінця тижня.
А 10 листопада буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 6-11 градусів, вночі опуститься до 2-7 градусів тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів, вночі 4-6 вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 15 мікрорентген на годину. Поки буде сухо, хіба що якась мряка з туману не втримається, а серпанки з туманами погіршуватимуть видимість і по-своєму зволожуватимуть повітря, прикриватимуть від нас сонце. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».